З Іванною ми зустрічаємося на вулиці. Вона, як і всі волонтери, постійно кудись біжить і багато розмовляє телефоном. Ця скромна і тендітна дівчина врятувала вже не одне життя. Евакуйовувала людей з-під обстрілів навесні цього року. Як волонтери ми допомагали вивозити людей з дитячих будинків, а також ми вивозили, значить, людей похилого віку з геріатричних пансіонатів. Було лячно, тому що коли, наприклад, ми виїздили з Слов'янська, в Барвінково був обстріл. Да, це була стресова ситуація, але не знаю, напевно, українці це такі неймовірні люди, які можуть мобілізуватися. Я думаю, нас всіх оберігає любов до України і віра в перемогу. Для Івани та інших волонтерів рятувальники організували спеціальні навчання, як розрізняти вибухонебезпечні предмети, як надавати першу медичну допомогу і, головне, як зберегти життя в умовах війни. Піротехніки кажуть, росіяни після свого відступу залишають пастки. Міни, гранати та розтяжки можуть ховати навіть у побутових речах. Знайшли пауербанк, там підсоєднили, почали там заряджати, тільки вставляєте провід в телефон, і воно підривається. Тобто дуже багато пасток, любі якісь підозрілі предмети не треба трогати, не пересувати. Водіям же, котрі везуть гуманітарну допомогу на звільнені території, рятувальники радять рухатися лише асфальтованими дорогами. Дуже багато випадків, коли люди підриваються на власних транспортних засобах, і дуже багато працівників комунальних підприємств також з'їжджають на обочини, також попадаються на протитанкові міни, і люди там помирають. Зараз там сніг, нічого не видно, бажано, якщо ви не бачите, там, наприклад, якусь тропу, там, де люди ходять, бажано туди не йти. А ось це заборонена міна ПФМ-1, або, як її ще називають, пелюсток. Саме такими росіяни начиняють касетні снаряди. Тікаючи, ворог всипав ними майже все після себе. Їх не побачиш під снігом, тобто можуть бути моменти, коли просто йдеш там по лісі, їх дуже багато розкидано, натрапити на цю міну і лишитися калікою. Піротехніки нагадують, не чіпати підозрілих предметів, рухатися лише витоптаними стежками і ні кроку вбік. Також важливо не користуватися біля такої знахідки засобами радіозв'язку чи мобільними телефонами. Вони можуть спровокувати вибух. З безпечного місця обов'язково повідомте чергові служби ДСНС про знахідку. Дотримання цих правил може врятувати життя. З Буковини Ольга Лучик, Ігор Ріга, подробиці телеканал Інтер, марафон «Єдині новини».